Вітаю вас! Ви дивитесь інформаційну програму «Час новин» на телеканалі «Орбіта». І далі поговоримо про події середи, 11 липня. Гірники шахти «Капітальна» знову протестують. Вимоги незмінні – погасити заборгованість із заробітної плати. Про ситуацію у вугільній галузі, систему електронних продажів та інклюзивно-ресурсний центр говорили на черговій сесії у Мирнограді. Покровчан закликають до активності, громадянам пропонують долучатись до проєктів в рамках бюджету участі. Рівно через півроку телекомпанія «Орбіта» святкуватиме 25-річний ювілей. У програмі «Час новин» стартує цикл сюжетів спогадів із нашого архіву. В селі Новотроїцьке капітально ремонтують міст, який є елементом сполучної дороги між двома областями. 12 липня православні віряни відзначатимуть День пам'яті найвідданіших учнів Христа – апостолів Петра та Павла. Гірники Донбасу другий день мітингують під стінами Верховної Ради, вимагаючи виплати заробітної плати. Напередодні шахтарі зустрілись із прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом, який пообіцяв тримати ситуацію на контролі. На сьогодні заборгованість перед гірниками складає більше мільярда гривень. І серед тих, хто вже два місяці не бачить зароблених грошей – працівники держпідприємства «Мирноградвугілля». Терпець вчергове увірвався, і напередодні шахтарі Капітальної відмовились спускатись під землю. Гірники шахти «Капітальна» провідного підприємства, що входить до складу «Мирноградвугілля», від учора почали страйк. Кажуть, чекали та вірили обіцянкам довго. Чергова дата, коли мали отримати зароблене за останні два місяці, спливла учора, 10 липня. Тому доведені до відчаю припинили видобуток вугілля. Третя зміна під землю не спустилась. Сподівалися, щоб нам оплатили нам заробітну плату, за яку задовжали. Скільки можна жити без грошей? Сім'ї ж треба кормити чим-то. Будемо сидіти, якщо, звісно, нас не уволять, не виганять за те, що ми тут сидимо. Ну, що-то будемо думати. Прошу, жалко шахту, скільки людей, де будуть працювати. Цілком підтримую вимоги трудового колективу і виконуючий обов'язки директор шахти «Капітальна» Олександр Стойловський, який провів усю ніч разом із страйкарями. Олександр Іванович зазначає, їх підприємство єдине в «Мирноградвугіллі» видобуває чорне золото. У роботу запущено дві лави та два очисних забої, які за добу у середньому дають на гора 1500 тонн вугілля. Вчора до 17:15 вечора я був уверен, що заробітна плата за май месяц будет выплачено, потому как пришло распределение бюджетных денег в сумме 45 миллионов, но это на ГП, соответственно, это немного больше, чем фонд заработной платы мая месяца, и вчера заработная плата должна была выплачена. Но не прошли деньги, как мне сказали, не пришло подтверждение в казначейство, соответственно, деньги не были выплачены. І з третьої зміни на шахті була прекращена робота по добичі вугля, відповідно, об'явлена забастовка. На сьогоднішній день на підприємстві працює 2700 людей, з яких 1420 – підземних професій. Усі вони впродовж двох місяців не отримують заробітну плату. І на сьогодні лише по шахті «Капітальній» заборгованість складає понад 60 мільйонів гривень. Проте, розуміючи, що повністю зупинити вугільне підприємство неможливо, сьогодні частина гірників все ж спустилася під землю. Сьогодні, після двох змін, люди пішли перевірити кріплення вироботок, подготовить механизмы, обслужить для того, чтобы второй сменой обновить линию очистного забоя, чтобы не допустить обрушения, ну и поддержать жизнедеятельность шахты. По обіді гірники мітингували під будівлею казначейської служби, вимагаючи, аби на їх рахунки перевели заборговану зарплатню. Гроші шахтарі отримали близько 5-ї вечора. Про складну ситуацію на вугільних підприємствах Мирнограда говорили сьогодні і під час чергової сесії міської ради. Зокрема, обранці громади підтримали клопотання трудового колективу шахти «Капітальна» до Верховної Ради та Міністерства енергетики. Які ще питання розглядались депутатами Мирноградської міської ради? Далі в сюжеті. На початку сесійного засідання присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять почесного громадянина міста Івана Хованського та начальника 9-ї державної пожежно-рятувальної частини Володимира Маліка. Після чого перейшли до розгляду питань порядку денного. Традиційно, перш за все, внесли зміни до бюджету на поточний рік.
Субвенція з державного бюджету на соціально-економічний розвиток міста для проведення капітального ремонту приміщень будинку культури – 1 300 000. На часткове відшкодування вартості путівок дитячим закладам оздоровлення та відпочинку Донецької області, на послуги з відпочинку дітей, які виховуються в сім'ях з дітьми – 63 тисячі гривень. В галузі житлово-комунального господарства передбачити кошти на здійснення декоративного малярства на фасадах житлових будинків – 110 тисяч гривень, на придбання зупинок та матеріалів для проведення ремонтів – 417,7 тисяч гривень. Відповідні зміни були внесені до програми соціально-економічного розвитку міста. Підтримали депутати і приєднання Мирнограда до пілотного проєкту впровадження системи електронних продажів «Прозоро-продажі» та затвердили штатний розпис комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр». З вересня 2018 року у місті Мирнограді при відділі освіти розпочне свою роботу інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами від 2 до 18 років з правом на здобуття дошкільної, загально-середньої освіти, в тому числі професійно-технічної освіти. Ми звертаємося з проханням до Мирноградської міської ради затвердити штатний розпис у кількості 4,5 штатної одиниці, у складі яких входить директор центру – одна штатна одиниця, учитель-логопед – одна штатна одиниця, вчитель-дефектолог – одна штатна одиниця, практичний психолог – одна штатна одиниця і бухгалтер – 0,5 ставки. Також депутати розглянули питання архітектури та містобудування. А ось у блоці «Різне» до депутатів з проханням підтримати клопотання трудового колективу «Шахти Капітальна» звернувся заступник директора підприємства з охорони праці. Шахтери нашого підприємства і шахтери всього регіону місцевого написали обращення по всім направленням. Я звертаюся з просьбою заслухати його, вислухати і нашей городской громадой, я думаю, надо да не то, чтобы поддержать, да, двумя руками. Колектив вимагає погасити заборгованість по заробітній платі в повному обсязі до 10 липня 2018 року. Прийняти Верховною Радою проект закону про внесення змін до закону України про державний бюджет України на 2018 рік номер 8362 від 16.05.2018 щодо належного фінансування забезпечення державного сектору вугільної галузі. У разі невиконання даних вимог колективу ВП «Шахта Капітальна» ДП «Мінерал вугілля» залишає за собою право звернутися в трудові колективи підприємства про поновлення акцій протесту страйку. Депутати не тільки підтримали звернення трудового колективу до Верховної Ради та профільних міністерств, а й направили власне клопотання про пришвидшення розгляду законопроекту номер 8362, яким передбачається виділення коштів на життєво необхідну підтримку вугільної галузі. Також до депутатів від імені ветеранської організації з проханням звернути увагу на якість транспортних автобусних перевезень звернулася Ольга Білінська. До речі, днями у Мирнограді завершився моніторинг міських пасажирських автоперевезень і претензій за його підсумками до перевізників мало. В ході перевірки встановлені нарушення по всім практичним маршрутам, несоблюдення графіка маршрутів і кількість подвіжного составу на маршрутах, і відсутнє відеокамер наружних і внутрішніх, як було вказано в договорах. Якщо три рази виявлені ці нарушення, два рази виноситься предупреждення на комісії, на третій раз комісія ініціює виконавчий комітет міського совету о розтраженні договору на перевозки. Наступне пленарне засідання Мирноградської міської ради заплановано на 8 серпня. У травні на черговій сесії Покровської міської ради депутати ухвалили положення про бюджет участі. Це дає можливість кожному мешканцю міста брати безпосередню участь у розподілі коштів місцевого бюджету через створення проєктів або шляхом голосування за них. В Україні вперше бюджет участі запровадили у 2015 році у трьох містах – Чернігові, Черкасах та Полтаві. На сьогодні він активно діє вже у 45 містах, серед яких тепер і Покровськ. Що таке бюджет участі, що він дає громаді і як він працює? На всі ці питання відповіла начальник відділу економічного аналізу і прогнозу Марія Каюн, яка ознайомила депутатів міської ради з цим проєктом на останній сесії міської ради.
Чому це може бути цікавим для мешканців та для кожного з нас? Тому що це шанс реально вплинути на місце, де ти живеш. Саме ти вирішуєш, на що будуть виділені кошти. І голосування відбувається прозоро. І ти можеш впливати на цей процес. Ти точно знаєш, як подати заявку і коли буде зрозуміла її доля. Вже наступного року ти побачиш, як твоя ідея втілюється в життя. Аби проєкт запрацював наповну, було створено координаційну раду з питань бюджету участі, до складу якої увійшли представники Покровської міської влади, а також громадських організацій та представників депутатського корпусу. Проекти, які можуть бути подані на фінансування із міського бюджету, вони не мають практично обмежень по цільовому направленню. Це і мероприятия в культурі, і матеріально-технічна база бюджетних учреждень, це і житлово-комунальне господарство, це і проведення всіх обучень, поїздок. На першому засіданні обрали голову та секретаря ради, а також озвучили суму, яка буде виділена із міського бюджету на цей проєкт. Проєкт буде включений в бюджет 2019 року і реалізований за средства міського бюджету. У нас сума, яку ми плануємо використовувати саме таким способом, тобто путем вибору людей, це 1 000 000 гривень. Запропонувати проєкт чи проголосувати за вже поданий може кожен городянин. Розглядатись будуть ті пропозиції, що наберуть більше 150 голосів. Подати заяву дуже просто. Як саме реалізувати можна свою ідею? Треба її чітко сформулювати. Чого саме не вистачає в нашому місті? Що можна ще покращити? Розрахувати бюджет. Бюджет розраховується не до копійки, а орієнтовна сума, яку потім вже відповідні департаменти, відділи міської ради будуть обраховувати більш детально. Потім треба заповнити заявку на сайті, або якщо такої можливості нема, то можна заповнити її в друкованому вигляді, або в контакт-центрі у нас є бланки заяв, або у комітеті самоорганізації населення. Терміни ж подачі заяв досить стислі, тож варто поквапитись із ідеями. Подання проєктів у нас триває з 1 червня по 30 серпня, тобі ж літні місяці. Розгляд ідей у нас буде проходити з 1 вересня по 30. Ми будемо збирати всю інформацію і вже розглядати, що в нас проходить, що не проходить. Голосування проєктів з 15 жовтня по 13 листопада. Майже місяць. Визначення проєктів переможців йде у нас з 14 листопада по 20 листопада і реалізація вже з 1 січня 2019 року. Координаційна рада розглядає проєкти та приймає рішення, але лише на основі аналізу, проведеного відповідними відділами міської ради. На сьогодні є вже дві пропозиції. Одна пропозиція – установка сонячного дерева на площі Шибанкова. Що таке сонячне дерево? Сонячне дерево – це така зарядка для гаджетів – телефони, ноутбуки, айпади, айпеди. І друга пропозиція – це від спортивної частини мешканців нашого міста – це облаштування сучасними баскетбольними щитами в фізкультурно-оздоровчого комплексу у місті Родинське. Орієнтовна вартість встановлення сонячного дерева – 180 тисяч гривень, спортивного обладнання – трохи більше 100. Проекти узгоджені відповідними управліннями і невдовзі будуть опубліковані на офіційному сайті Покровської міської ради. Завтра, 12 липня, з 3-ї години дня припиниться подача води з Карлівської фільтрувальної станції. Це пов'язано з проведенням ДТЕК Донецької електромережі ремонтних робіт, через що з 15-ї до 18-ї години знеструмлюється і зупиняється фільтрувальна станція. Стабільну подачу води буде відновлено після заповнення рідиною споруд і магістральних водогонів. Споживачів просять зробити необхідний запас води. Це ще не всі новини випуску, і далі розповімо. Час новин започатковує цикл сюжетів до 25-річчя телекомпанії «Орбіта». Біля села Новотроїцьке капітально ремонтують міст. 12 липня православні відзначатимуть День пам'яті апостолів Петра та Павла.
Час летить дуже швидко. Здавалося б, зовсім недавно телекомпанія «Орбіта» відзначила 20-річний ювілей, а за півроку, 11 січня 2019-го, нам виповниться 25. До цієї дати ми готуємо нові проекти та репортажі, які вже невдовзі ви зможете побачити в ефірі телекомпанії. А в часі новин сьогодні розпочинаємо цикл сюжетів, в яких разом пригадаємо, як та чим жило місто впродовж чверті століття. За цей час ми накопичили величезний архів. Нам є що згадати і що показати. Тож, розпочинаємо. Погодьтесь, неможливо уявити життя міста без місцевого телебачення. Адже це – наші успіхи і наші невдачі, які ми проживаємо разом. Це частина нашого життя, наша історія, наша пам'ять. І у далекому 1994 році телебачення з'явилось і у Красноармійську. Так удачно вийшло, що наш завод «Бетрадіотехніка» совместно з релейною станцією вдалося закупити з допомогою місцевих властей комплект апаратури. И Красноармейск – второй город в области, где была пущена вторая общесоюзная программа. Сдача телецентра долго затягивалась в связи с экономическими трудностями, и мы работали над этой программой фактически года три. Красноармейский завод будет радиотехника. С помощью нашей местной исполнительной власти и городского совета, и районного совета, принял участие Димитровский совет, удалось пустить телекомпанию. Звичайно ж, у кожного глядача свій погляд на телебачення. У всі часи хтось за допомогою журналістів вирішує свої комунальні негаразди, а комусь потрібні цікаві сюжети про культурні цінності. І ми завжди намагались врахувати ці інтереси. Навіть перший міський конкурс краси завдяки нашим камерам побачило усе місто. Чи тоді співробітники телекомпанії були не тільки по той бік екрану, але і в осередку подій, і навіть серед членів журі. Біля витоків нашого каналу стояли талановиті ентузіасти. Картинку міського життя вони складали на примітивній техніці, але про робочі труднощі телеглядачі навіть не здогадувались. Уявіть, у 1995 році на телеканалі «Орбіта» вже були прямі ефіри із першими керівниками міста. В городе несколько стало чище, правда, за зиму у нас опять накопился мусор улицы в связи с непогодой. Мы не можем приступить к уборке территории города. Большую благодарность жителям города, которые вносят посильный вклад в строительство памятника. Многие жители уже знают, что утверждены социальные программы защиты детей, утверждены социальные программы защиты малообеспеченных и защиты инвалидов. Це була досить знаменна подія, перший ефір. А вже наступного дня нас почали впізнавати на вулицях. Добрий вечір, уважаемые телезрители. В ефірі передачі «Хроніка неділі». Одного разу ведучу Аллу Тимошенко зупинили на вулиці зі словами: «А можна до вас доторкнутись? Ми вас вчора бачили по телевізору». Ну і люди старшого покоління, звичайно ж, добре пам'ятають найхітовішу на той час програму «Ріо». Диктори з екранів телевізорів читали приватні оголошення, програму передач і привітання. Доброе утро. Сьогодні понедельник, 3 октября. В ефірі телекомпанія «Орбіта». Вниманию руководителей предприятий, организаций и частных лиц. Телекомпания «Орбіта» принимает заявки на изготовление и размещение рекламных роликов и объявлений. Проте не тільки масові події та інтерв'ю із першими керівниками фіксували об'єктиви наших відеокамер. Журналісти інтуїтивно відчували людей, які із нікому невідомих з часом перетворились на досить впізнаваних. Мої плани ніколи не входили роботи на шахті. Я спеціалізуюся немножко на другому, але все одно, я думаю, в житті треба спробувати все. Повністю підтримуємо спортивне рухання в місті і уділяємо цьому велике увагу. В частності, секція дзюдо не пропустила ні одного змагання в області. З 1 числа цього року, якраз Новий рік, потім Рождество, вот у нас по травмам тільки обращалось 16 чоловік, 10 з них госпіталізовано. Ми всім задаємо питання, наверное, з 90-го року. Нужна ли вугільна промисловість? І, в общем-то, ні отрицательного, ні положительного відповіді. І от шахтери, багато знають,
потому что вот эти же были акции, разные забастовки, мероприятия такого характера. Все знают, никто так и не ответил. Майже всі батьки міста, які дбають про залучення своїх дітей до мистецтва бального танцю, знають керівника студії «Дервейс» Палацу культури шахтоуправління «Покровське» Наталію Дацун. А журналісти «Орбіти» ще на початку 2000-х поспілкувались із нею в неформальній обстановці. Нужно есть все, но только знать чувство меры. Потому что если ты исключаешь какой-то продукт вот, из своего меню, соответственно, ты, организм недополучает каких-то компонентов, витаминов и так далее. Одним із найперших випадкових інтерв'юерів «Орбіти» був сьогоднішній заступник Покровського міського голови Андрій Луганський. Скажіть, які ви цінності вважаєте особливо необхідними для людини? Прежде всего, умение понять ближних. Практично щодня був на екрані телевізора і нинішній голова райдержадміністрації Анатолій Шашко. Это в августе месяце была большая у нас амнистия. Значит, много лиц, значит, из мест лишения свободы были освобождены. Ще раніше почала співпрацювати з нашим телеканалом Ніна Саркісян. Все большее количество молодых людей, к сожалению, к стыду, приобщается к употреблению наркотиков. Завдяки архіву «Орбіти» назавжди залишаться в пам'яті не тільки люди і події, а й всі куточки міста. І ті, що змінились до невпізнаності, і ті, що залишились майже такими ж. А ще мелодія пісні, яку багато років вважали гімном тодішнього Красноармійська. Здравствуй, город родной, ти зовеш издалека. Всех, кто верил тебе, словно первой любви. Отдаем мы тебе свои лучшие годы. Город наших надежд, город нашей судьбы. Що ж, сьогодні ми трохи пригадали, з чого все починалось. 25 років – термін, може, й невеликий, але роботи зроблено чимало. Архіви, які є у нас, мають величезну цінність. І до січня ми гортатимемо сторінку за сторінкою, аж до нашого 25-річного ювілею. Наприкінці весни стартували роботи з реконструкції мосту через річку Солона, що знаходиться на в'їзді в село Новотроїцьке Покровського району. Ремонт шляхопроводу триває і досі, поки виконано лише половину із запланованого. Мої колеги дізнавались, яким буде міст після реконструкції, хто здійснює роботи та який термін їх завершення. Роботи на мосту перед в'їздом Новотроїцьке ведуться практично щодня. Про ремонт попереджають дорожні знаки. Половина проїжджої частини повністю перекрита. Відновленням конструкції за замовленням служби автомобільних доріг займається підприємство з міста Ізюм Харківської області. Міст був побудований 54 роки тому. І це чи не перший капітальний ремонт за весь період його існування. Несучі конструкції розрушились. Розрушення бетону десь процентів 25%. Арматура корродировала, коррозия достигает в некоторых местах 80%. То есть, в принципе, как современные нагрузки мост не выдерживает, и поэтому было принято решение о его капитальном ремонте. Ця дорога веде до Запорізької області, а тому щодня нею прямує до тисячі транспортних засобів, в тому числі великовагові автомобілі. І, звичайно, це посприяло руйнації конструкції. Отож, реконструкція мосту потребувала ґрунтовного підходу. Тут заплановано провести цілий комплекс робіт. Усилення несучої пропускної способності моста, доведення до сучасних норм путем монтажа, ізготовлення накладної плити, уширення проїжджої частини на 1 метр. Буде не сучасна, але нормальна система водоотвода, яка буде включати водоотводные трубки и систему очистных сооружений. Вот. По безопасности будет установлено барьерное металлическое ограждение. На сьогодні уже відремонтовано половину проїжджої частини мосту. Зараз проводиться демонтаж другої. Ведуться роботи з укріплення і відновлення захисного шару прогонових конструкцій.
До цього укріпили і відновили конусні відкоси. Основна складність реконструкції – тіснота, адже дорога вузька і робітникам та постійно курсуючій техніці на мосту розминатись нелегко. Тим паче, що зараз почались жнива, і тут рухається ще й сільськогосподарська техніка. Водії в цілому позитивно ставляться до відновлення мосту. А що з тим було не так мостом? Ну, старий був. Так же, як і зараз. Тільки одна сторона ціла, а вторая поломана. От же продовження того, що було. Мішають вам роботи чи ні? Чи чекаєте на парашу? Ні, все нормально, пусть ребята працюють. Завершити основні роботи і відкрити для руху обидві частини мосту заплановано на 1 вересня. А ось на повне завершення ремонту потрібно ще приблизно півмісяця. Виконроб зазначає, будь-яка гідроізоляція розрахована на 10 років, а капітальні ремонти таких мостів за будівельними нормами потрібно проводити кожні 25 років. У четвер, 12 липня, Православна церква вшановуватиме пам'ять святих першоверховних апостолів Петра і Павла. Ці учні Христа зробили надзвичайно великий внесок у поширення християнства серед іудеїв та язичників. Вранці 12 липня вірян запрошують у храми на урочисті богослужіння. Святі Петро і Павло по-різному прийшли до Христа, але обидва, як мученики, загинули в Римі при імператорі Нероні. Тож згадують їх в один день – 12 липня. Апостоли тяжко трудилися, подорожуючи різними країнами, розповсюджуючи Христове вчення поміж різних народів. Обидва вважалися стовпами церкви християнської. Хоча по характеру були два різних чоловіка, і, мабуть, не завжди вони в місті знаходились, але зображаються как бы, в місті на іконі. І були у них різні моменти, случаї в житті, і вони где-то і обличали друг друга, і кому-то щось друг другу доказували, але ніколи не обіжались, тому що мали іскренню любов. І, мабуть, сьогодні для кожного із нас це є примір доброго подражання іменно в цих добродітелях, в цих качествах, які були у святих первоверховних апостолів. Доля цих двох апостолів склалась по-різному. Петро, що звався спочатку Симоном, був сином рибалки і братом апостола Андрія Первозванного, який і привів його до Бога. Саме Петро перший визнав Христа істинним сином Божим, спасителем, за що й отримав своє ім'я, яке означає камінь. На цьому камені Петрової віри Христос пообіцяв створити церкву. Що ж до Павла, спочатку він мав ім'я Савл і був фарисеєм та гонителем християн. Після свого навернення апостол Павло став відданим проповідником Христа, а його послання склали систематизацію християнського вчення. Завтрашній день Свята Православна Церква завершає пам'ять святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Во всіх храмах нашого благочиння состояться божественні літургії, затем праздничні молебни. І хотілося б всіх жителів селений і, в частності, города Покровска нашого, також Покровського району, пригласити на богослужіння для того, щоб, мабуть, уділити немножко свого внимання душі нашій і, звісно, прославити, молитвенно почтити цих святих угодників. Богослужіння з нагоди свята апостолів Петра і Павла розпочнуться в усіх церквах Покровська 12 липня о пів на 8 ранку. Ну і на цьому все. Більше новин шукайте на нашому сайті, адреса якого orbita.dn.ua. На все добре, до побачення.